Привіт, мене звуть Влада Матвійчук. На годинку 7 ранку ми з командою на території Буджаку приїхали дізнаватися про культуру традиційного вівчарства Бессарабії. Пане Станіслав, розкажіть, будь ласка, нам трошки про секрети вашого вівчарства, як це правильно робити, з чого все у вас починається? Ну, у нас на даний момент, у нас було когда-то до 12 тисяч голов овець. Ми со временем, тому що тяжело і з людьми, і соціалізація, ціна маленька. І ми продали, на сьогоднішній день у нас осталось 1800 голов овцематок. У нас порода каракульська, серая и суровый каракуль. У нас на сегодняшний день три отары. Мы пасем на территории полигона. У нас раньше было, мы доили на мех дойки. На данный момент мы не работаем, потому что цены на бронзу нет, у людей нет. Расскажите, какие особенности пасти овець? Ми овець випускаємо, пасемо цілий день, від зарі до темна. На території пастбища води нету, і ми возимо трактором в обід, возимо воду і поїмо. Розкажіть, чим особливі саме ці вівці? Це чорний каракуль. Шерсть йде на шинелі. Делали шинели вот солдатам из сурового, есть такие серые. Из серых делали вот эти шапки, генералы ходили в них. И мясо это более вкуснее, чем в этот самый, чем у других пород. А расскажите, будь ласка, чому є вівці, на яких є колокольчик? Ну, колокольчик ставить в отаре, щоб було слышно, і звон, і красота, і отара слышу здалека, що пасеться на лугу, на вот этот самый, звонки такі є, за це ставить. У нас були случаи, коли потерялась отара, і ночі ми іскали, і ми знайшли її по этим стукам, по звонкам, да. Ходили, везде нашли по балке, по звонкам, а так что. А сколько средний вік вівці, яка у вас? Есть, мы их делаем браковку, и 5-6 лет, а овца 10-12 лет живет. Еще розкажіть мені, будь ласка, яка вівця вважається найціннішою? Чорного кольору, сірого або білого? Кожна ціниться по-своєму. А з білих що робили раніше? З білих не забувається, ставляє тільки на вот це саме на м'ясо, і з шкур делали всякі тулупи, шуби, всякі вот і все біле. Чи залишилось у вас щось таке з овечої шерсті? У нас что, нема, пока не знаю. У нас раньше было, даже у меня, когда я был при Союзе, работал за овец, тоже имели тулуп и вот этот самый из белых овец. И стояли люди на очередь за этими шкурами, просили, что когда особенно их делали с молодняка, до года ягняты, там и самые мягкие были, качественные, самые ценились. И там легкие делали, и женщины носили шубы, а сейчас никто не носит. Пане Станіслав, розкажіть, чи стрижете ви зараз своїх овечок? Ми овець стрижемося, починаємо весною, рано весною, починаємо стрижі спочатку, залежить від погодних умов, початку мая, з 5 мая, і ми стрижемо їх за неділю, за дві там, і після стрижки ми їх купаємо, ставимо уколи, антигельмін проти чесотки. И потом мы делаем отбивку ягнятам, ягнят обрабатываем против монозиоза
и формируем отары где-то с ягнятами, чтобы не было больше 500 голов, потому что когда меньше овец, меньше поголовья, лучше идут. А так, когда большая отара, там последние, то воду не пьет, то вот это самое, и есть отход. А мы стараемся, чтобы сохранность у нас была нормальная. А если повертатися до шерсти, яку ви обрізаєте їм навесні, що ви з нею потім робите? После стрижки мы овец продаем, это не цена. Вот в этом году продали шерсть по 4 гривны. Платим за стрижку овцу 40-50 гривен, а продаем мы, если берем 3 килограмма шерсти, 12 гривен. А мы даем за стрижку даем 40-50 гривен. Как? Потому что мы даем по месяцу, везде вокруг по 50, а у нас за объем, у нас было на стрижку около 4000 голов овец, и мы стригли по 40 гривен. А так 50 гривен берут, потому что за объем мы менше ціна. А так, що це убиточно. Ми, до речі, побачили, що ви розділили три отари. Кожна йде окремо, одна від одної. Це робиться, щоб вони не перемішалися? Да, тому що щоб в кожній отарі діло, тому що кожен чабан має свою отару, свої овці, тому що там всяко буває. То больна, то туди перемішають і не знайдеш кінця. А так кожен відповідає за свою поголов'я. В'ячеслав Григорович, розкажіть мені, будь ласка, коли починається історія вівчарства на Бессарабії? Коли це все почалося, як це все було? Четверте тисячоліття до нашої ери. Справа в тому, що умови степу, природі умови степу, вони максимально відповідають вирощуванню дрібної рогатої худоби, і вівця тут відчуває себе в повному комфорті. Тому вже у 4-му тисячолітті до нашої ери тут з'явилася домашня вівця, і її використовували як основу для харчування степового населення. Ну, а потім вже у 3-му тисячолітті до нашої ери це була вже основна галузь степової економіки, так зване спеціалізоване скотарство, в основі якого було вівчарство. Тоді система вівчарства мала таку назву, як екстенсивне, тобто корма для овець не заготовляли, їх випасали у відкритому степу. У нас є письмові відомості про те, яким було вівчарство і форми випасу, утримання овець. Це нагайців, було таке населення, яке було тут у нас в Північному Причорномор'ї. І, скажімо, у 18-му, у 19-му столітті вони використовували таку форму. Взимку знаходилися тут на півдні, тому що снігу було не так-то багато, а особливо у дельтах річок було достатньо кормів. Як я вже сказав, корми не заготовляли, тому взимку вівцям було легше знайти корм тут на півдні. А весною відкочовували на північ, скажімо, на північ Одещини. І там ставали табором. І десь впродовж тижня, 10 днів випасали тварин навколо цього табору. Потім через цей період відкочовували знову на 10-15 кілометрів, знову ставали табором. І вівці випасалися навколо цього табору. Від того періоду у нас на сьогодні залишилися кургани по степу, яких ми спостерігаємо. Це якраз пам'ятки того населення, рухливого напівкочового населення, яке проживало тут достатньо тривалий час у наших причорноморських землях. Отак вівці пастимуться цілий день, їх потім вночі аж приведуть назад, звідки вони до нас виходили. Пастимуться вони із чабаном та собачкою. Ми також запитали, для чого це і що це значить. Я у вас у вівчарстві новачок, тому буду вам ставити дуже дурні, на вашу думку, питання. Розкажіть мені, по-перше, що значить чабан?
Чабан – это те, которые ухаживают за пугалом. Вот чабан, который пасет, он принимает отару, и он отвечает за нее. Смотрит, чтобы поил, кормил, охраняет. Он работает 15 дней. Работает 15 дней дома у нас. А зимой мы переводим их на 10 дней дома и 20 на работу. Потому что когда на охоте надо целый день дежурить, и ночью дежурить, поднимать охоту, ставить ягнят в клетках, посмотреть на каждую овцу, там, потому что есть много нюансов. Я побачила, що у вас у кожного чабана є собачка. Яку функцію вона виконує? Вони охороняють, допомагають чабану, тому що без цього при жарі, без собаки ніяк. Вони підганяють, допомагають. Без собаки дуже тяжело, тому що зараз прохладно можна, а коли жара, коли дуже тяжело. И ночью охраняет, потому что здесь на территории полигона есть волки, часто бывает, и сонная собака дает знак, что вот этот гавкает туда-сюда, и люди выходят, и, потому что много волков здесь бывает. У нас было время такое в один год, волки оборвали 120 голов овец туда. Зараз вони скільки будуть так пастися? Ми будемо пасти їх до февраля місяця. І перше февраля місяця ми будемо стояти на охоті, тому що будуть катитися по в отарі, буває, і по 50, 60, 70 голов. Раніше в нас було отарі по 700-800 голов, і було пустое гнездо, навіть бувало вот це. А зараз посмотримо, тому що по 560 голов в отарі, це немного. І особливо ми з 1 февраля ми будемо стояти на стойму, тому що почнеться охота. Я хочу запитати ваші особисті секрети. Якщо хтось з наших глядачів собі вирішить вдома завести отару овець, як почати, що робити? Надо иметь спочатку надо иметь помещение. Приготовить корма и иметь чабана, отару овець, и все. И придать собаку.